Шановні телеглядачі, вітаємо вас на телеканалі «Миколаїв». В програмі «Говоримо відверто» та я її автор та ведучий Гордій Білов. Сьогодні наш гість студії – екс-мер міста Миколаєва Сенкевич Олександр Федорович. Олександр Федорович, дякую, що завітали до нашого ефіру. Ну, вже минув час. Поговоримо відверто. Добрий день. Давайте спробуємо. Олександр Федорович, таке запитання. Ну, офіційна позиція, все це зрозуміло, ваша відставка, вона вже тривалий час обговорюється, вже минув час, вже менше обговорюється. Взагалі, от, на вашу думку, як ви собі відповідаєте на запитання, чому саме так з вами обійшлися депутати Миколаївської міської ради? Я пояснюю це лише тим, що сьогодні позиція міського голови – це позиція, яка якимось чином або напряму пов'язана з політикою. І те, що мене убрали з позиції міського голови, це є порушенням, вперше, закону, а по-друге, це приклад того, як сьогодні повертаються часи, коли з міськими головами через центральну ланку влади, давлячи або тиснучи на депутатів різних форм, там, міських, сільських і так далі, знімали міських голів, які були або політично не підходили, або не підходили ідеології. В чому ви політично не підходили такому? Ну, скажу сьогодні, що сьогодні в Верховній Раді України чи не єдиною насправді опозиційною партією є політична партія «Об'єднання Самопоміч». Сьогодні в Верховній Раді вже склався повний консенсус між БПП, Народним фронтом та опозиційним блоком. А в Миколаївській міській раді повний консенсус між БПП, партією президента, опозиційним блоком та партією «Наш край». Тому все це, як то кажуть, відображення Миколаїв, відображення загальнонаціональних подій. Понятно. Ну от все ж таки, от для простого народу, от знаєте, як багато спілкуюся взагалі з звичайними людьми, ось вони так, от за що зняли мера? А ніхто, власне, не розуміє, от для простого народу, як відповісти, за що зняли Олександра Сенкевича? От звичайним людям, простою мовою. За те, що він керувався в своїх діях виключно інтересами миколаївців, людей, які його обрали, а не інтересами депутатів міськради, які хотіли, щоб він це робив. Тобто я в кожній своїй дії керувався інтересами тих, хто мене обрав. А депутати хотіли, щоб я це робив в їх особистих або інтересах, або якихось інших. На цій суперечності в нас виникло те, що виникло. Ну, а саме ось в чому причина тих суперечностей? Ось наведіть якісь приклади певні. Певні приклади можна привести сьогодні, вже це після того, як мене усунули від позиції міського голови, принципи формування бюджету, принципи використання бюджету. Тобто я б назвав це, що дерибан команда рветься назад у владу. Тобто назвав би це реваншем. Реванш, який відбувається зараз як на місцевому рівні, так і на вищому рівні. Олександр Федорович, ну дерибан команда, а хто до неї взагалі в Миколаєві, от, кого ви маєте на увазі? Я думаю, що найближчим часом ми всі побачимо цих людей, їх обличчя. Я можу сказати, що безпосередню участь в виконанні того, що відбулося в Миколаївській міській раді, брав і наш голова обласної держадміністрації Олексій Юрійович Савченко. Коли він каже, що я цього не знав, це поза мною, то це як мінімум обман з тої точки зору, що те, що відбувається в області, яка знаходиться на відстані там декілька сот кілометрів від тимчасово окупованого Криму. Тобто, якщо губернатор не знає, якщо голова облдержадміністрації не знає, що відбувається в міськраді стосовно міського голови обласного центру, ну це просто від лукавого. А також за допомогою деяких депутатів з Верховної Ради, саме Давіда Борисовича Макар'яна, я думаю, ви можете запросити його до студії і спитати, яку участь він в цьому брав. Понятно. У мене на День журналістики, коли я готувався до ефіру з вами, спілкувався багато з журналістами, і вони говорили, що цитували губернатора Олексія Савченка, що коли в нього запитали на День журналістики,
що чому ви таку увагу ви приділяєте місту, а не лише в області. Він сказав, що саме власне ви його просили дуже часто допомагати у вирішенні цих запитань. От як ви можете це прокоментувати? Я думаю, що це теж від лукавого. Я нормально працював із минулим губернатором, те, що стосувалося там нас, нашої роботи, ну скажімо так, повсякденної, і нормально працював рік і без секретаря міськради, і без призначених міською радою заступників, і губернатор одним зі своїх досягнень вважає призначення секретаря міськради Тетяни Вікторівни Козакової. Проте я можу сказати, що місцеве самоврядування на те і є самоврядуванням, щоб ті, кого обрали, займалися самоврядуванням, а не тим, щоб ними керували ті, кого призначають, а не ті, кого обирають. Тобто голови облдержадміністрації. Ну, ще таке до вас запитання. Ось, ну так вже трапилось, це вже факт відбувся. Ну, понятно, що в політиці немає друзів. Але все ж таки, хто залишився вашим другом, а хто вас зрадив от в тій вашій ситуації, як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що як мінімум зрадники, це я б навіть назвав їх не зрадниками, а просто низькими людьми, депутатів, які працювали в органах місцевого самоврядування, тобто під моїм керівництвом, і проголосували проти мене. Це, ну, я не буду їх перелічувати. З іншого боку, це депутати, яким насправді я ніколи не виділяв депутатів по політичному відзнаці. Для мене всі депутати є представниками народу. І якщо ті люди, які потребують моєї уваги, якщо мене просили, вийдіть сюди, давайте подивимось тут. А ось тут в мене така проблема. Намагаємось в рамках діючого законодавства вирішити їх потреби. Тобто всі депутати зі мною спілкувалися, всім я нам допомагав. І, до речі, за тиждень до того, як я був звільнений від своєї посади, усунений, я був на одного з депутатів на окрузі і думав, як виділити додатково йому для того, щоб кошти, для того, щоб на округ, для того, щоб зробити логічно там завершити будівництво доріг. І він після цього проголосував за мене. Ну, все ж таки, я вам скажу, що депутати, ми виділяємо гроші. Влада виділяє гроші не депутатам, а людям. Так само, так, саме так. Тут депутату виділити гроші, це не депутату, це я маю на увазі, людям, що... знаєте, і все ж таки, власне, от що стосовно людей, після вашого відсторонення ви збирали вечі, да? Скажімо, на площі. Тоді було 2000 людей. 3000, 2600 яких. Ну, добре. За вас, да, на виборах у другому турі віддали 80 з лишнім тисяч голосів. Так. Правильно? Да, це біля 81 тисячі. Переважна більшість. Так. На вечір прийшли десь, ну ви кажете, 3000. Да. Це, ну так скажімо, десь 2-3%. Да? А де останні 97 людей? 97%. Чому? Питання просте. Чому Вече не набрало таку кількість людей, як мало б набрати? Ну, мені здається, мені здається, що це не дуже таке об'єктивне питання, тому що оголосили про зібрання Вече, ми зробили оголошення в п'ятницю десь о 10 ранку, а людей зібрали на 12 дня в неділю. Тобто 2 дні для того, щоб оповістити людей всього Миколаєва. У нас немає такого, насправді, каналу комунікації, з якого ми могли б донести до кожного миколаївця, і він знав, чи йти, чи не йти. Це як на вибори, да? Десь загальнонаціональні канали сповіщують про те, що йти, треба йти на вибори. Тому я вважаю, і це приклад того, як збирався Майдан там, для там, руху визволення, не руху визволення, а ну, взагалі Майдан в Києві нещодавно, який там зібрав по підрахункам різним там до 5000, які збирали декілька тижнів. Да? І в Миколаєві десь за 2 дні зібрались люди. Тобто це показало, що миколаївці активні, прибули, навіть стоячи під дощем, був проливний дощ, і ми лише тоді змогли підняти птичку для того, щоб сфотографувати з неба, з неба, і нарахували 2600. Ви взагалі відчуваєте підтримку людей Миколаєва зараз на собі? Чи менше, чи більше? Я дуже відчуваю цю підтримку. Всі кажуть, що дуже переживають за мене, підтримують. І коли я пересуваюся, я
зараз пересуваюсь і в громадському транспорті, і по місту ходжу пішки. Люди підтримують мене, зупиняються, фотографуються зі мною, бажають мені сили, щоб я не здавався. Я не збираюсь здаватися. Угу. Мені кажуть, тримайтеся. Я кажу, нехай вони тримаються, бо я ще повернуся, я їм там... Тобто це моє наступне до вас запитання. Які ви взагалі маєте наміри в майбутньому? Чи історія Олександра Сенкевича як діяча, політика, міського голови, вона ще буде мати продовження? Чи взагалі, як ви себе бачите в політичному житті Миколаєва чи України в подальшому? У мене були думки стосовно того, що... Ну, чи треба взагалі, чи потрібен я Миколаєву. І саме насправді в п'ятницю, коли ми оголосили про зібрання Вічі, і у неділю, коли я йшов на Вічі, я зрозумів, якщо буде там 200-300 людей, то, мабуть, я не потрібен Миколаєву. Але коли я прийшов на заповнену людьми площу, я зрозумів, що люди хочуть, щоб я продовжив займатися тим, чим я займався. Більш того, це підтримується і опитуваннями, і тим, що ріст довіри до міського голови зростає, є міжнародна республіка. Республіканський інститут, який проводив, якому, ну, я маю довіру, мають довіру дуже багато інституцій. Вони проводили заміри довіри, і за ці два роки мають довіру до мене, як до міського голови, лише зростала. Тому подивимося, як воно буде надалі. Я не припиняю думки про те, що я поверну, я впевнений в тому, що я повернусь до крісла міського голови, до виконання своїх обов'язків. Бо в мене є незавершена місія. Тобто мене усунули з порушенням закону. Більш того, насправді сьогодні наше законодавство українське про місцеве самоврядування суперечить європейській хартії місцевого самоврядування в тій частині, що той, лише той, хто обирав тебе, може тебе зняти. Я не впевнений, що ті депутати, які мене зняли, взагалі обирали мене чи були моїми виборцями. Ну, знаєте, це європейська хартія, але є все ж таки діюче законодавство. Ми можемо з ним погоджуватись чи не погоджуватись, але джерелом влади є люди, да? В будь-якому випадку. Так і є. І таке до вас запитання. Скажіть, ну, от ви вже сказали, власне, що маєте наміри йти далі, якщо будуть вибори призначені? Буду. Ви будете... Кого ви бачите своїми найближчими опонентами, на вашу думку? Я вважаю, що сьогодні є декілька людей, які, ну, можна їх розглядати як опонентів. Це і людина, яка заявляла про свої амбіції, це Юрій Гранатуров, екс-мер. Це і людина, яка, ну, особисто приймала участь в тому, щоб мене знімали, там, Давид Макар'ян. Це і, думаю, що псевдо-опозиціонер Ігор Дятлов. Це і, мабуть, людина, яка вже заявляла про свої амбіції нараз, Артем Ілюк, народний депутат України. Проте, я думаю, що про це зараз зарано говорити. По-перше, невідомо, чи вони будуть призначені, ці вибори, чи вони відбудуться заплановано в 2020 році. А ми бачимо практику Януковича, що вони їх завжди відтягували. Ще є вибори до Верховної Ради. І якщо я буду розуміти, що вибори міського голови визначені на 2020 рік, то я буду йти до Верховної Ради, щоб провести хоча б одну поправку в закон про місцеве самоврядування, де депутати не мають права. Бо зараз насправді може статися так, що я повернуся до позиції міського голови, а ті депутати, які були обрані в першому турі, знову мене знімуть. Тобто ви маєте наміри не лише іти на мерські вибори, а й на вибори до Верховної Ради? Я розглядаю це, бо насправді потім звідти знову повернутися до того, щоб доопрацювати, доробити те, що я визнав своєю місією. Це зробити Миколаїв містом для людей, в якому хотілося б жити. Ну, то так. Ще таке запитання. Недавно голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко запропонував вам посаду заступника соціально-гуманітарних питань. Да? Так. Ви взагалі, як ви можете, ви відмовились від цієї посади, чи взагалі як то ви можете прокоментувати таку пропозицію? Ну, я назвав це там в... Ми не запитали засоби масової інформації стосовно цього, я назвав це клоунадою, більш пояснюючи.
тим, що насправді, якщо ми кажемо, що голова облдержадміністрації сьогодні брав участь або споглядав, як мене знімають з позиції міського голови, він пропонує йти працювати в його команду. Це мені потрібно бути або безпринципним, або якимось тупим для того, щоб зголоситися на цю пропозицію. Я не той, не інший, я звичайний миколаївець, який тут народився, і мені Миколаїв дорогий, як місто, в якому я хотів, щоб жили мої діти. Голова облдержадміністрації Олексій Юрійович Савченко, він заїжджий, він варяг в Миколаєві, і для нього це просто місце роботи. Тому я не вважаю, що під керівництвом цієї людини я зміг би себе реалізувати як заступник соціально-гуманітарної сфери, хоча за 2 роки роботи міським головою я зрозумів багато проблем і знайшов їх точки вирішення, і ми почали їх вирішувати. В області, я думаю, їх не менше. Олександре Федоровичу, ось давайте змоделюємо таку уяву собі. Якщо б у вас була змога сісти до машини часу та повернутися там на 2 роки назад чи на 3 роки назад, що б ви зробили б інакше? Або як би ви б себе поводили, якщо б знали, що так закінчиться історія Олександра Сінкевича як міського голови? Ну, власне, я беру цей проміжок часу 15-17 рік. Ну, по-перше, я хотів вам сказати, що статус міського голови, він є пожиттєвим. Тобто я вже є не екс-міським головою, а міським головою 15-17 років. Тому, як би я зробив, знаєте, іноді я сам дивуюся, аналізуючи взагалі цей дворічний термін, що я взагалі утримався на позиції міського голови так довго. Тобто, оглядаючись на те, як все відбувалося, можна згадати перший тур, в якому обрали той склад міськради, в якому половина депутатів – це опозиційний блок, а для прийняття рішень потрібна половина плюс один. Угу. Я думаю, що лише людська довіра, лише людська підтримка і, мабуть, те, що депутати розуміли, що люди вийдуть мене підтримати, не давали їм ці 2 роки зробити те, що вони зробили. Але під тиском облдержадміністрації за підтримки адміністрації президента, бо я впевнений, що це такі питання не вирішуються особисто головою облдержадміністрації, це пройшло. Тому я думаю, що я робив, може, деякі менеджерські огріхи, може, деякі, не може, там, багато прорахунків десь в призначенні якихось людей на якихось посади. Проте, загалом, роботу я оцінюю свою як таку, що можна було сказати, прийняти її задовільно. Можливо, краще, проте повинен сказати, що робота лише починалася. З 5-річного терміну ми навіть половини не відпрацювали, а вже багато було чого зроблено. Ну, знаєте, історія Миколаєва, вона, власне, вперше має такий феномен, як відбувся з вами. Ну, ми не говоримо про покійного Володимира Дмитрійовича Чайку, але до міських голова лише пан Олійнік, також покійний, він достроково припинив, ну, в зв'язку із смертю. Тобто, власне, може це дух часу, що, ну, погодьтесь, це гучна подія відсторонити міського голову. Все ж таки, що це було, як ви вважаєте, для міста, от зараз, в цьому режимі такого собі стендбай, да, коли є виконуюча обов'язки пані Казакова, взагалі, власне, як ви коментуєте, можете прокоментувати її діяльність і діяльність міської ради та виконавчого комітету Миколаївської міської ради без вас? От ви, дивлячись вже зі сторони. Ну, по-перше, я хотів би сказати, що насправді такий феномен, ну, як відсторонення міського голови, він є першим для Миколаєва, але не першим для України. Під час минулого президента таким інструментом користувалися, не пам'ятаю, мені так сказали, я не перевіряв цю інформацію, до біля 30 міських сільських голів було таким чином усунуто через тиск з міських сільських рад. По-друге, я не вбачаю в цьому нічого іншого, ніж урок миколаївцям, що вони повинні ходити на вибори. Бо на першому турі я переміг діючого на той час Юрія Гранатурова лише на 408 голосів. І люди повірили в те, що може змінитися, і явка у другому турі
не дивлячись на світові тенденції, була вища, ніж в першому. Тобто люди повірили, що кожен голос чогось вартує. Тому я впевнений, що на наступних виборах люди прийдуть, бо будуть розуміти, що це можливо. І ми обов'язково переможемо з новим депутатським корпусом. Що стосується роботи сьогоднішнього депутатського корпусу, я бачу дуже багато негативних тенденцій. Ці тенденції, вони насправді, їх корнем є те, що депутати зараз впливають на багато частину прийняття рішень в виконавчої влади, да, тобто на секретаря, проте вони не несуть відповідальності, бо відповідальність депутатів – це колективна, тобто нічия особиста, нікого особисто. Ну, можу сказати, що сьогодні ми бачимо, як на мою думку, неправильне перерозподілення бюджету, тобто ми бачимо 130 мільйонів, які виділяються на каток в парку Перемоги, тобто треба порахувати, скільки там буде займатися дітей, скільки це буде коштувати заняття одної дитини. Чи не дешевше зробити на літаку літати в Херсон. Далі, що стосується, тобто, а в нас є велика проблема, велика кількість проблем з інфраструктурних. Тобто, це і міст, який може обвалитися, це і колектори, які обвалюються, це і дороги, які у нас можуть, ну, вже є деякі непризнані. Це міст в нас може обвалитися. Варварівський міст, він знаходиться в надкритичному стані і взагалі зараз заборонено експлуатувати великовантажним транспортом, проте він продовжує їздити. Я не знаю, що може трапитися насправді. І про це ніхто не думає. Бо в бюджеті я навіть не бачив грошей, виділених на проєктно-кошторисну документацію. Тобто, я розумію, що... Я вибачаю з цього моменту більш конкретно. Тобто, Варварівський міст, його не можна зараз експлуатувати? Він знаходиться в стані, ви можете про це зробити особисто, особливо передачу, але він знаходиться в такому стані, що його майже не можна експлуатувати. І автомобілі, які рухаються по ньому, повинні рухатися з окремою там, швидкістю, з окремою періодичністю і так далі. Сьогодні ми зробили оцінку цього моста напередодні і повинні були закласти кошти на проєктну документацію. Хочу нагадати, що цей міст є частиною країн, інфраструктури країни. І зараз виходить так, що ми сьогодні повинні його ремонтувати за свої кошти. Цим повинні займатися депутати. Не популізмом, а займатися, не готувати собі різати ленти перед наступними виборами, щоб Сінкевича забули, а тим, щоб думати над тим, як буде Миколаїв жити завтра. Олександр Федорович, стосовно інфраструктури міста Миколаєва, передостанній чи передостанній день ваших повноважень з'явилася інформація на одному з інтернет-джерел, що ви підписали меморандум на будівництво сміттєспалювального заводу та на 10 мільйонів доларів. Да? Як, що це за інформація? Чи це та правда, що ви останній день собі зробили такий подарунок? Насправді, в нас дуже багато проблем є з засобами масової інформації, більших яких є кишеньковими, тобто вони фінансуються з джерел якихось політиків або місцевих там бізнесменів. Інформація подається викривлено і необ'єктивно. Напередодні, за день до цього, ми проводили зустріч в облдержадміністрації з головою облдержадміністрації та з представниками цієї компанії публічно з камерами, і був сюжет, в якому вони сказали, що вони вже підписали такий меморандум, такий самий з областю, а на місто чекають довго, щоб я підписав. Я там в студії пообіцяв, не в студії, в малому залі пообіцяв, що завтра його і підпишу. Що я і зробив, власно кажучи. Що стосується меморандуму, то взагалі, якщо відкрити словник тлумачний або Вікіпедію для тих, хто не вміє користуватися словниками, то там написано чітко, що таке меморандум і його визначення. Договір про наміри. Про наміри. Так. Тобто ні про які гроші і ні про які фінансування. Більш того, міський голова не може виділяти, оприділяти кошти, відчужувати їх особисто. Це повинна робити міськрада. Тому це все не більше як розкрутка якоїсь брідової новини для того, щоб ще раз облити мене брудом. Ще таке була резонансна подія стосовно вас, коли вам принесли з органів прокуратури повідомлення про підозру, ви вийшли з вікна на балкон. Що це було взагалі? Це ще один приклад того, як можна маніпулювати інформацію і як людям подобається інформація, яка є, ну скажімо так, трошки навіженою, ніж вдивлятися в цифри і так далі, вникати в якісь події. Насправді мені прийшли вручити протокол про корупцію за те, що на першому засіданні першої сесії я голосував за те, щоб отримувати зарплату. Перше хочу сказати, що я був 55-м з 54-х, тобто 55-м разом із 54-ма депутатами проголосував про це.
Це мій голос не мав жодного вирішального значення. Друге, що насправді я працівникам поліції сказав: добре, я отримаю цей протокол, який ви мені принесли о 10 ранку, але о 16 годині в малій залі при засобах масової інформації, адвокату і так далі. Про що вони сказали: ні, давайте зараз. Я закрив двері і повинен сказати, що в мене, як у міського голови, який є, який має доступ до державної таємниці, в моєму кабінеті є два виходи. Угу. Тому є... Так ви виходили через вікно на бар? Дивіться, людям сказали, людям цікаво, що Сінкевич вибіг, вистрибнув через балкон і покинув. Мій балкон знаходиться на третьому поверсі будівлі сталінського ампіру. І цей балкон знаходиться на висоті 12 метрів. Тому саме із сарказму я для приколу наступного тижня викинув собі таку драбину, купив таку невеличкою, і перекинув її, щоб людям було зрозуміло, де знаходиться кабінет міського голови і як його можна зістрибнути звідти на землю. Тобто це неможливо. Понятно. Пане Олександре, ми, власне, вже знаєте, історія Миколаєва, вона така наповнена, вона така яскрава. Можу вас запевнити, я також миколаєвець, що ваша сторінка, я не говорю про те, що буде, то одному Богу відомо, правда? Ваша сторінка мера міста Олександра Сінкевича – це яскрава сторінка міста Миколаєва. В будь-якому випадку, як то б там подалі б не розвивались ті події. Ми вам бажаємо здоров'я, це головне. Дякую. Головне – це родина, а все минає, знаєте, як річка втік. Все втече і все проходить, а це пройде, чи не пройде. В будь-якому випадку, ми вам бажаємо здоров'я, ми вам бажаємо... отого незгасаємого ентузіазму. Я хотів би сказати, що не сторінка, це книга, яка лише почала списатися. Ну, і я є частиною цієї книги. Історія завжди все розставляє на свої місця. В будь-якому випадку. Дай вам Бог здоров'я, дай вам Бог натхнення. І вже така людина, як ви, напевно, якщо ви не будете міським головою, чи будете депутатом, чи не будете, ви в будь-якому випадку себе завжди знайдете. Правильно? Так. Взагалі так, в двох словах. А от якщо зараз убрати політику, чим будете займатися? Я буду продовжувати боротися за місцеве самоврядування в Україні, за ті поправки, які не дозволять більше депутатам робити це з міськими головами, це не обов'язково. Це питання не про Миколаїв, це питання про Україну. Угу. Але Миколаїв – це місто, в якому я народився, місто, якому я люблю. Людей я також дуже люблю і поважаю в місті Миколаєві, тому заради них буду працювати. І впевнений, що в Миколаєві є велике майбутнє, частиною якого разом з миколаївцями є я. В будь-якому випадку. Пане Олександре, ми вам дякуємо. Щасти вам, здоров'я і благослови Господь. Дякую. До побачення. До скорих зустрічей. Дякую. Щасти вам. До побачення.